Цигарки зростуть у ціні. Якщо нині вони коштують близько 35 гривень, то за кілька років найдешевша пачка сягне аж 100 гривень. Все завдяки тому, що з підписанням угоди про асоціацію ми зобов'язались наблизитись до принципів АКВІЗ ЄС, зокрема і стосовно тютюну. Відповідні директиви, що є додатками до євроінтеграційної угоди, мають бути впроваджені впродовж 2 років з моменту її підписання. Більшість рівнян перспективам росту ціни обурені. Такої ціни не може бути. Хай Порошенко бере собі. Держава все одно вигоди не буде мати ніякої, тільки баригам буде дохід. Хто при власті, то і командуємо з тими сигаретами, і буде доход мати ще більше, і буде сидіти у Верховній Раді. Той, хто курити, буде курити. Хай зарплату депутатам уріжуть, а тоді піднімають що угодно. Ну і люди будуть курити контрабанду, це ніякого толку не дасть. Ціни на цигарки зростатимуть щорічно на 20% до 2025 року. Такий план підвищення акцизів Верховна Рада підтримала у 2017-му. Тим самим плануючи досягти мінімального європейського рівня оподаткування цигарок, який становить 90 євро за 1000 штук. Деякі експерти кажуть, що ми надто швидкими темпами взялися запроваджувати у себе вимоги ЄС, адже багато нині європейських країн мали перехідні періоди 12-15 років. Проте координатор проєктів громадської організації «Життя» Катерина Римаренко запевнює, що насправді підняття розпочалося не у 2018 році, а ще у 2008. 2008 року в Україні запроваджена досить непогана політика оподаткування тютюнових виробів. І за цей період між 2008 і 2018 роком майже в 11 разів зросли надходження до державного бюджету. У 2017 році вони склали близько 40 мільярдів гривень. Протидія поширенню куріння та контроль за тютюновими виробами серед пріоритетів політики громадського здоров'я Європейського Союзу. В середньому ціна за пачку цигарок у Європі коливається у межах 5-7 євро. Та, наприклад, є й такі країни, як Норвегія, Великобританія, Ірландія, де за одну пачку доведеться заплатити від 9 до 11 євро. Тому ціна у 100 гривень за тютюнові вироби в Україні не така вже й страшна, тим паче, що у ній не врахована інфляція. Ми говоримо про підвищення податку на 20% щорічно, але ми не закладаємо сюди інфляцію. Тобто може так статися, що за рахунок зміни курсу ми то вийдемо на певну ціну в гривнях, але вона може не відповідати ціні, яка буде на той момент в країнах Європейського Союзу, тому що вони також працюють над тим, аби ще далі підвищувати ціни на тютюнові вироби. Здорожчання цигарок, за словами експерта, це дієвий механізм для зменшення кількості курців. Наприклад, у Франції завдяки такій політиці лише за один рік кількість охочих до цигарок зменшилась на 1 мільйон. І для України, де понад 6 мільйонів курців, це неабияк доречно. Та є ще один великий плюс від плану підвищення акцизів на тютюнові вироби. Україна, власне, становить проблему для країн Європейського Союзу в тому, що у нас найдешевші сигарети. І ми є в топ-п'ятірці країн, які є постачальниками цих дешевих нелегальних сигарет в країни Євросоюзу. Відповідно, мета Євросоюзу – урівняти ціну на сигарети в своїх країнах для того, щоб не було цієї нелегальної торгівлі. Проте навряд чи це зменшить кількість нелегальних цигарок в Україні, бо ж у сусідній Білорусі пачку можна придбати лише за 92 центи. Ярослава Княжинська, Максим Гур'янов, випуск новин.